Я не вважаю, що ви покинули нашу державу. Я вважаю, що для нас це честь, що ви представляєте Україну. Я вважаю, якщо Україна – це в кожному з вас, якщо ви там сьогодні, я знаю, в Гаазі будете представляти нашу державу на іграх нескорних, ви саме покажете, що яка наша держава, вона нескорна. І сьогодні нам важлива перемога всюди. І це також підтверджує всі слова пані міністр, що для нас важлива перемога і важливий доказ того, що ми не скорені всі. І що ваша команда – це є частина обличчя сьогодні нескореності духу України, українського народу і кожного з нас. Нам потрібна перемога щодня. Впевнений, у вас були якісь вагання їхати або не їхати, час для цього або не зараз. Я вважаю, що саме зараз. Це таке саме об'єднання, ваша збірна – це проекція на те, що у нас відбувається в державі. Різні люди, але всі міцні, об'єднані заради результату. Результат один – тільки перемога. Налаштовані тільки на перемогу, на боротьбу. Якщо перемога не буде здобута відзнакою медалі, то перемога в тому, що ти виписав на всі 100%, вона набагато важливіша для нас. І всі ми тут для того, щоб показати, що ти не дійсно не зламаний.